У літньому розкладі української авіакомпанії Skyap Airlines з'явилися три нові напрямки з Одеси до Греції. У міжнародному аеропорту Одеса повідомляють, напрямок з Південної Пальміри до Афін відкриють з 27 травня. Рейс здійснюватимуть щоп'ятниці. Крім того, з Одеси до Корфу можна буде долетіти з 28 травня щосуботи, а до міста Салоніки – з 1 червня щосереди. Квитки на ці напрямки вже у продажу. Нагадаю, що з початку 2022 року Греція змінила правила візу для імунізованих громадян з європейським сертифікатом про вакцинацію. 7 лютого у таких туристів не вимагають результату негативного ПЛР-тесту на коронавірус.